20 молодих дубів на честь 10 міст героїв України висадили у парку Перемоги Кропивницького. Долучилися до акції переселенці з різних куточків країни. Ми зі Слов'янська, ми переселенці. Прийшли, тому що у нас спільний біль, нас об'єднує, але ми становимося ще сильніше. А дерево – це символ життя. Надіємо, що воно буде цвісти, сад буде дуже багатий. І все буде мир. Все буде Україна. Ще один саджанець на честь Слов'янська посадила сім'я переселенців Кошлакових. Кажуть, це повертає до нормального життя. Посадити дерево, зробити щось в місті, оказатися в кругу людей, вдохновитися одною ідеєю, продовжувати розвиватися, вспомнити про те, що у нас є обычные дела, которые помогают возвращаться к жизни, а не только гаджеты и работа, что-то для тех людей, которые живут с тобой в одном городе. Біля кожного висадженого дерева одразу щепляють табличку з назвою міста – Гостомель, Буча, Ірпінь та інші. Висадка у парку Перемоги символічна, каже очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Це не одинока акція, ми будемо її продовжувати. Вона повинна набути свого такого глибинного значення по всій території Кіровоградщини та й України в цілому. І ми горді тим, що в цьому парку, в парку з великою назвою «Парк Перемоги» будуть увіковічені міста, міста-герої. До посадки дерева підготували комунальники. Тепер висаджені червоні дуби треба регулярно поливати. Весь корінь оглянули, прирізали, омолодили, зробили формувальну обрізку саджанців, посадили згідно технологій. Поливатися дерево потрібно хоча б раз в тиждень по два відра води. Надалі щотижня дерева поливатимуть комунальники. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.